Офіс комітету в кінотеатрі «Планета Хмельницького». Сюди, як свідчить аналіз працівників комітету, майже щодня хтось звертається. Проблеми різні – від паркану, встановленого сусідом та який заважає жити, до неправомірних дій чиновників усіх рівнів. Нікому, стверджує очільник комітету, тут не відмовляють допомозі. Навіть організації і структури, до яких важко достукатися не тільки пересічному громадянину, а й журналісту, змушені відкривати двері перед волонтерами. Бо одна людина в полі – малорезультативний воїн, переконані тут, а спілка – це вже сила. Разом же й батька легше бити. Крім того, в роботі є нюанси, які на самоті вирішити об'єктивно складно. Якщо хтось захоче поскаржитися на депутата, як от, скажімо, ви. Якщо, до прикладу, буде стосуватися питання когось з моєї, до прикладу, фракції, я або передам цей матеріал на членів організації, я не буду з етичних міркувань цей матеріал розглядати, або ми просто, воліли би передати просто на іншу організацію, суто з етичних міркувань. Найрезонанснішими акціями і позитивним вирішенням цих справ Олесь Вітряний і його колеги пишаються. Результативна хороша акція по місту Нетішин, де стояло питання продажу торгового центру. Сьогодні, принаймні, це питання прикрите, скажімо, через акції протесту. В Новій Ушиці планували перевести людей з базару в цій центральній частині на приватний базар. Це питання вирішено і сьогодні це питання не підіймається. В селі Жванець піднімалось, Кам'янець-Подільського району підіймалось питання про закриття терапевтичного відділення. Сьогодні це, завдяки нашій організації, це питання не підіймається і продовжено фінансування організації. Офіс комітету складається з двох кімнат. Одна з них, вочевидь, відповідає віку її засновників. Тут плакати, написи, стенди про роботу комітету в стилі, наближеному до хай-тек. Саме такі влаштовують комітетів цій акції, бо розуміють, на звичайний наш час страйк можуть і уваги не звернути. А коли подати проблему оригінально до максимуму, резонанс обов'язково буде. Втім, в організації працюють не тільки молоді люди, хоча якраз вони і задають тон усім. У багатьох із них депутатські значки. Всі вони працюють в комітеті на громадських безоплатних засадах. Зізнаються, справа допомагати людям і суспільству в цілому шляхетна, але дуже невдячна. Роботу комітету за рік його члени визнали задовільною. З тим і роз'їхалися в свої райони, щоб продовжувати боротися з корупцією.